Слов'янські підприємці долучилися до всеукраїнської акції «Save ФОП». Вранці 1 грудня більше сотні людей з плакатами та прапорами зібралися біля центрального ринку. Вимагали не запроваджувати касові апарати та скасувати карантин вихідного дня. Подробиці в наступному сюжеті. Славець підтримує Київ! Славець підтримує Київ! З акції протесту почали перший день зими слов'янські підприємці. Вранці 1 грудня більше сотні людей зібрались біля центрального ринку в підтримку всеукраїнської акції «Save ФОП». Вони виступають проти дій центральної влади, які, на їх думку, можуть призвести до знищення малого бізнесу. Нас не чують, з нами не рахуються, ми проти касових апаратів РРО, тому що це непід'ємний тягар для малого мікробізнесу. Таких, як ми, у нас немає фінансової подушки, немає підтримки. Ми виступаємо за те, щоб нам зберегли спрощену систему оподаткування. Ще одна вимога – не закривати ринки на карантин вихідного дня. Адже більшість містян йдуть за покупками саме в суботу та неділю. Я не вижу, що тут велика інфекція на ринку. Свіжий воздух, людей дуже мало, в місті дуже мало працюють підприємств. Тому прекратіть ось цей бардак в країні. Ми створили самі місця. Чому нас хочуть знищити? Чому йде подвійні стандарти? Так, Слов'янськ, чому працюють великі мережі, а нас закривають? На карантин вихідного дня, на повний локдаун. Ми проти карантину. Так, підприємці? Любов Волошина працює на центральному ринку багато років. Каже, зараз стало дуже важко, особливо, коли доводиться віддавати кредит. На повну ніхто не торгує, бояться карантину. Багато людей голодних, багато. Так, дівчата? Так. Наші налоги йдуть в бюджет міста. З чого люди, якщо всі отримують зарплатню госслужба, чого вони живуть? Од нас, а ми одних. Якби працювали заводи, давали людям зарплату, вони пішли і скуплялися. Ну ми як-то стараємося і виживаємо. Не забирайте в нас того, чого ми робимо своїми руками самі. Протестувальників підтримав слов'янський міський голова. Вадим Лях каже, малий бізнес приносить значну частину доходів до міського бюджету, тому утискати його не варто. У нас нет в городе больших градообразующих предприятий, конечно же, сохранение рабочих мест очень важно для нашего города. Соответственно, наполнение бюджета, все зависит от этих людей. Поэтому, конечно же, поддерживаю то, что сегодня не к месту еще ужесточать налоговое законодательство. По карантину люди, конечно же, говорят о том, что не совсем устраивает их карантин выходного дня. Я по этому поводу уже говорил, жду нормальных решений в плане того, чтобы все-таки на местах принимали данные решения. І вже сьогодні стало відомо, що Верховна Рада ухвалила законопроект про відтермінування введення касових апаратів для підприємців до 2022 року. Відповідне рішення було прийнято на засіданні 1 грудня.